Японська історія в українському театрі. В Дніпрі представили бурлескний мюзикл «Мікадо». Вистава є переробкою одноіменної англійської опери авторства сценариста Уільяма Гілберта та композитора Артура Салівана. Українську версію написала команда авторів в 1920-х, в число яких увійшли Остап Вишня, Микола Хвильовий та Майк Йогансен. Чому п'єсу кілька десятиліть ховали від постановників, дізнавалася Ольга Самойленко. П'єса «Мікадо» на сцені Дніпропетровського академічного театру імені Шевченка вперше, хоча написана ще у 20-ті роки минулого століття. Проблема довго була в авторах. Майк Йогансен, Микола Хвильовий та Остап Вишня в улюбленцях радянської влади не ходили. Тож навіть у легкій комедії хтось побачив непотрібні алюзії і твір заборонили. За півстоліття в музеї Харківського академічного театру імені Шевченка текст «Мікадо» випадково знайшов нинішній постановник – Микола Яремків. Не дивлячись на те, що дія відбувається в Японії, і всі персонажі – це японці, японський імператор, прем'єр-міністр Японії. От. Не дивлячись на те, Японія дивовижно схожа на сучасну Україну. От на цьому і тримається головний, так би мовити, головна інтрига нашої вистави. Сюжет п'єси розгортається навколо життя родини імператора Мікадо. Після завоювання Манчжурії він хоче залучити до управління країною свого сина, принца Нанкіпу. Але майбутньому спадкоємцю престолу на плани батька байдуже. Він закохався в гейшу Юм-Юм і не може думати ні про що інше. Скажіть, де її тепер шукати? Наблизити глядачів до Японії вирішили за допомогою автентичної сценографії та костюмів авторства Миколи Костюшка, а також костюмованих гейш, які зустрічали глядачів при вході в театр. А от наблизити п'єсу до сучасності вирішили за допомогою музики. Глядач прийде, він просто буде дивуватися, яка існує різнобарвність музики різних часів, різних народів, різних епох, різної направленості, різної естетики, але все це грає на одну ідею. Я люблю театр і вважаю, що культура чоловіка возвищає немножко, да, над обыденними вещами. Час йде год Японії в Україні, і зараз потрібно изучати, смотреть все японське. Ми з радістю чекаємо на щось надзвичайне. І ми сьогодні збиралися і думаємо, Боже, яка то радість, що ми йдемо в Дніпропетровський театр. Ми в Тернополі в себе дуже часто ходимо, а тут вперше. І ми щасливі тим. Ольга Самойленко, Макс Бондріченко. Новини 9 каналу.